Страшна аварія сталася на трасі Запоріжжя-Бердянськ в районі Токмака. Мешканка Бердянська Анастасія Пилипенко їхала додому провідати маму, але її машина вилетіла з дороги. Дівчина отримала численні травми і зараз перебуває в реанімації у важкому стані. Друзі та рідні звертаються за допомогою до всіх небайдужих людей і просять підтримати фінансово. Лікування Асі, як її називають близькі, обходиться дуже дорого. Дівчина вже перенесла кілька складних операцій, і це тільки початок. Посильну допомогу можна перевести на картку Приватбанку мами. Реквізити на екрані. Не залишайтеся байдужими.